Що буде з гривнею? Безумовно, що монетарна і валютно-кредитна політика Національного банку потребує дуже суттєвого уточнення. Безумовно, що для країни неприйнятний той курс стрибків до 13,50, до 14, який демонструвала гривня. Цей курс руйнівний для економіки, цей курс руйнівний для тих позичальників, які мають, в тому числі, іпотечні кредити, а значить, цей курс руйнівний для всієї банківської системи. Я не бачу жодних обґрунтувань для такого курсу. Я впевнений, що негайно, як зайде кредит Міжнародного валютного фонду, макрофінансова допомога ЄС, допомога Сполучених Штатів Америки і кредит Світового банку, як тільки суттєво зростуть золотовалютні резерви України, як тільки у нас швидко почнуться антикорупційні реформи, реформи щодо судового законодавства і реформи по створенню інвестиційного клімату, курс негайно буде відкачений назад. До якої позначки зараз буде безвідповідально стверджувати, але точно він буде не 13, не 12 і не 11. Він буде менше.